Первомайськ Миколаївської області. Тут розташований унікальний музей ракетних військ стратегічного призначення. Для його створення використали бойову позицію ракетного полку 46-ї ракетної дивізії ракетних військ. Аналогів музею у Європі немає. Згідно з Будапештським меморандумом 1994 року, Україна відмовилася від ядерної зброї, знищені були і всі ракетні шахти, крім однієї. Саме цю шахту і перетворили на музей. На його території зараз можна побачити техніку та засоби для обслуговування ракетних комплексів, двигунів і навіть систем космічного зв'язку. Вхід до шахти закриває 121-тонна споруда, всередині якої контейнер з ракетою. Цілі ж такої ракети розташовувались на неймовірній відстані – 15 тисяч кілометрів. Гордість музею і ця учбова модель найпотужнішої в світі міжконтинентальної балістичної ракети СС-18, яку американці свого часу називали «Сатана». Важить вона 211 тонн. Довжина «Сатани» – 34 метри, діаметр – 3. Має 10 бойових блоків та вражає цілі в радіусі 300 кілометрів. Особливої уваги заслуговує бойова стартова позиція. У первісному вигляді збережені шахтно-пускова установка і командний пункт з усіма приладами, обладнанням і допоміжними механізмами ракетного комплексу. До речі, ядерна кнопка зовсім не червона. Її ви теж можете побачити на власні очі, якщо не полінуєтесь спуститися на глибину 35 метрів. Екскурсії тут проводять колишні офіцери-ракетники. У музеї нараховують майже 24 тисячі експонатів і експозиція постійно поповнюється. Музей розташований поряд із трасою Р-06. Їхати до Первомайська, потім маршруткою у напрямку села Побузьке. Мандрую із Суспільним.